Телебачення сюди заглядає нечасто, але наш приїзд в Струсівську санаторну школу-інтернат для дітей із захворюваннями серцево-судинної системи тут сприйняли стримано. І заданий зранку чіткий, злагоджений ритм життя цього невеликого дитячого колективу успішно продовжувався. Директор школи Василь Кирилюк люб'язно погодився бути нашим співрозмовником і екскурсоводом. Шкільне приміщення, чисті коридори, квіти в горщиках – все привітно зустрічало гостей. Знайомство з учнями другого класу, де Романа Бабенко, учитель-класовод з 35-річним стажем роботи, проводить урок математики. Зосереджені дитячі обличчя, щира цікавість в оченятах, з любов'ю і смаком обладнаний клас-кабінет, виставка кращих зошитів – усе свідчить про невтомну, щоденну роботу учителя. Наталія Благодарська працює шестилітками. Учителька молода, однак майстерно володіє методикою навчання і виховання. Тому діти стараються заслужити добре слово учителя. Сумлінно виводять слова в зошитах з української мови. В старших класах на уроці рідної мови звучать поетичні рядки улюбленого Кобзаря. І Оксана Бурега, дипломант цьогорічного обласного конкурсу «Учитель року», уважно стежить за роботою над реченням на шкільній дошці. Коротке, приємне знайомство з Василем Бігуном, учителем фізики. З 69-го року він в школі-інтернаті. За цей час став досвідченим педагогом, очолює районне методоб'єднання учителів за своїм фахом. Несподіваним відкриттям була кімната народознавства, обладнана з такою любов'ю і естетичним смаком, що хотілося довше побути тут, оглядаючи кожний експонат. Приміщення, де відчуваєш усю красу рідного краю, його минулого, овіяного славними іменами. Справжньою гордістю для Василя Кирилюка є корпус, де знаходиться медчастина, адже школа спеціалізована для хворих дітей. Тож добре обладнаний лікувальний та фізіотерапевтичні кабінети допомагають стежити за здоров'ям пацієнтів, вчасно подолати недуги. Головний лікар Любов Дзядик та медсестра Ольга Конрад сумлінно працюють не один рік, користуючись заслуженою любов'ю дітей. Харчування вихованців – важлива, серйозна проблема, особливо в наш складний час. Тож від кухарів їх майстерності залежить, наскільки смачною і калорійною буде їжа. Набір продуктів скромний, тому підтримка голови сільськогосподарського підприємства «Прогрес» Петра Курилєва допомагає урізноманітнити дитячий раціон, поповнити його. А невелике власне підсобне господарство забезпечує городніми культурами, зерном на муку для випічки булочок. Знайомлячись із життям цього дружнього колективу, розумієш, що саме завдяки невтомній праці кожного педагога, технічного працівника існує школа-інтернат. Виростають і виходять з її стін щороку молоді сили майбутньої української держави. Стаж роботи багатьох наставників сягає понад 20-30 років. Дрибницька Марія Теофілівна – біолог. Марія Павлівна Цибульська – учитель-філолог. Василь Васильович Бігун викладає фізику, а Василина Олександрівна Ткачук навчає математики. Романа Дмитрівна Бабенко – класовод. Їх немало. Сумлінних, чесних, порядних людей, закоханих в свою професію, в школу, в дітей. Особливу повагу, здивування, щире захоплення відчули ми, познайомившись із подружжям Гойман, Любов Степанівною та Іваном Миколаєвичем. Про них хочеться розказати окремо. 43 роки сягає стаж роботи в школі-інтернаті цих чудових, прекрасних, талановитих, умілих педагогів. Thank you.
Я знаю, що у вашій школі працює сім'я Гойман, Любов Степанівна і Іван Миколайович. Так, прекрасні, прекрасні, прекрасні вчителі. Якраз, до речі, Гойман Івана Миколайовича, я і попросив, щоб він саме став у мене заступником. І зараз він працює на посаді заступника директора по навчально-виховній роботі. Любов Степанівна до цього часу ще не залишає цієї роботи. Так і все життя вони обоє попрацювали в школі-інтернаті. Спочатку в Куропецькій, потім в Струсівській, але весь їх трудовий стаж пройшов у школі-інтернаті. В далекому 59-му році молоді Іван та Любов Гоймани, щойно закінчивши інститут, перше своє призначення отримали на роботу в Куропецьку школу-інтернат. Разом зі своїми учнями вони розпочали читати велику книгу «Життя», а їх власні доньки Валя і Людочка, син Юрко росли і мужніли спільно з шкільними дітьми, котрих виховували Любов Степанівна і Іван Миколайович. Скільком юнакам і дівчатам допомогли стати справжніми людьми ці скромні сільські трудівники. Немало з них пішли в широке життя, зберігаючи глибоко в серці прекрасні світлі спогади про уроки української мови та літератури Любов Степанівни, захоплюючи почуття перемоги над складними завданнями на уроках математики і фізики Івана Миколайовича. Спільно проживши довге, щасливе життя, вони сьогодні ніжно оберігають один одного, сизокрилими голубами тулячись крилом до крила, захищаючи від життєвих незгод своє наповнене любов'ю, взаємною повагою, теплом та затишком сімейне гніздо. Багато випробувань дала їм доля на вірність, міцність почуттів та витримку. І коли чорна лиха звістка вдарила їх затишну оселю, розпукою шматуючи материнське серце, саме тверда і ніжна чоловіча рука підтримала цю важку хвилину. Життя триває. Любов Степанівна та Іван Миколайович не уявляють собі його без дітей, без роботи. Оточені власними внуками, які горнуться до них, вони залишаються також вірними і тим, котрі чекають їх щодня на порозі школи-інтернату. І хоча голови цих прекрасних людей густо посріблила осіння паморось, душі залишилися молодими, і спалахи тих далеких, щасливих минулих літ, наповнених мріями та сподіваннями, зорітимуть ще довго теплом в їх очах. Я завжди кажу, якщо до щастя путь крутіша, чистіше серця джерело. І ми дбаємо, щоб таке дійсно те джерело душевне, сердечне кожної людини було на висоті. Ми покидали Струсівську школу-інтернат збентежені і схвильовані від щойно пережитих прекрасних хвилин спілкування, глибоко переконані, що ще немало добра посіють в дитячих душах Любов Степанівна та Іван Миколайович Гоймани, скромні сільські педагоги, люди багатого, щедрого серця.